Продовжуємо працювати на різних рівнях і заради того, щоб спонукати Росію до миру, до припинення цієї жорстокої війни. Працюють українські представники в переговорах, які продовжуються фактично щоденно. Складно, дуже, часом скандально, але крок за кроком йдемо вперед. Цього тижня 3 важливі саміти Великої Сімки, НАТО і ЄС, нові пакети санкцій, нова допомога. Будемо працювати, будемо боротись, як тільки ми можемо, до останнього, хоробро і відкрито. Станом на цей день у місті перебувають близько 100 тисяч людей у нелюдських умовах, в повній блокаді, без їжі, без води, без ліків, під постійними обстрілами, під постійним бомбардуванням. Вже не перший тиждень ми намагаємося організувати стабільні гуманітарні коридори для маріупольців. І майже всі наші спроби, на жаль, зриваються російськими окупантами.